Witam wszystkich. Zaczynamy Słowo Boże z modlitwy. Duch Boży, zapraszam Cię serdecznie na nasze nabożeństwo, Panie. Proszę Cię, Ty zmieniaj nas, Ty, Panie, napełni nas. Bo bez Ciebie, Panie, to była by taka religia, Panie. Ну, я, наприклад, не хочу такої релігії, пані, я хочу живого Бога, пані. Я хочу тебе, пані. Щоб ти приходив, змінив життя, пані. Поблагослав нас всіх. І то слово, пані, крутке, ти поблагослав, напевне, мій. Амен. Хтось пам'ятає, я півроку, може, мій, півроку тому оповідав з цієї казарниці, так є свідоцтво тим моїм приятелям, який має шрідок там в Україні, Валентині. Хтось пам'ятає? Ну, і він так до мене підходить, ну, не часто, але підходить і питає: «Платон, маєш якесь об'явлення?» Я там з ним, ну, ділюся, і він там докупить збіра, йому виказання. Ну, одного разу так до мене підходить, пита: «Платон, а маєш щось о десятинах, мі, ну, по помощ десятини?» Я йому говорю: «Слухай, то ж не до мене, направда. Ну, я на тим ще не знам. Я знам є одна Біблія, мові так. Я хочеш, ну, мати достаток, то треба працювати. А ружні всі такі речі, які ще обок праці приходять, то, мовив, то не добре є». Ну, так йому повідав. А він питав мені: «Добре, ну а як у вас в Польщі, в костелі, в Бельську?» Я мовив: «То в агулі темат замкнентий». Я мовив: «Слухай, за ілі лад, ну, ілі тут 13-14 лад, я слухав, ну, недавно, може, півроку тому Юрій мовив о десятинах. А так у нас не мовив ні о десятинах, я чи повім венцій. Всі їздять самоходами, ну, і такими нормальними. Пастора Бук поблагословив самоходом, ну, приблизно таким, повім, новим, і то так цуд стався, бо мав старий. Не, я йому то оповідав. Мовив, що так цуд стався, що два таких бізнесмена запросили його на розмови. Пастор в агулі не відав у самоході, ну, і приїхав, ну, і вони мовлять: «Слухай, ну, маєш старий самоход, ілі потребуєш каси там». Ну, я не знаю, яка там розмова докладні була. Ну, далі пастору пінензи, і пастор пошет і купив самоход. Я ще повім венцей. Мові: «У нас нік не мові о десятинах, дає ми кошик, пуска ми, ілі хто дасть, такі бенджі». Ну, приважні десятини даємо, ну, бо так ще уставлені були. Ну, а так, ну, ну, правда, ну, нік не мові, правда? Ну, ну, так є, нік не мові. Я йому о тим повідав. Мові: «Є ще», а я йому і мові: «Слухай, є ще, повім це ж. В Іспанію, до Іспанії висилали пачки, то вагулі Польська до Іспанії висилала пачки помощі, ні? Ну, з костела збирались ми». І так, мові, як хтось щось потребує, виходять до шрідку, або, мові, старшим, виходять старші і мовлять: «Так і так, збираємо там насоч». Ні? Ну, так є. Я ж не кламлю, правда? При вас всіх мовлять. Ну, йому о тим повідав. Ну, і був там в тим року до нього в костел в гості приходив, він виходив о десятинах, мовив, і так і мовив. Слухайте, ну, о десятинах бенду не мовив, не бенду вам мовить ніц, повім там цось. Ну, і повідав там свою якусь історію. Ну, і так то мали. Ну, і добре. Діще хоче, ілі я мам, 15 минут. Діще хоче шибко вручить до темату, який я кедись уж мовив, я хочу вам припомнити, бо то сам барзо важні речі. Я вам, увіжте мені, я вам велі казані до оповідання, но то своє діще повім, я хочу вам так припомнити то, що я мовив, є ще там в Чечні. Кеди я приїжджав, ну, бувам в гостях, там в тим року, кеди в маю, весна, як був на Україні, і приятель, я вже мовив, припомню вам, приятель запросив там 250 кілометрів від мене мешка, запросив в гості, мовив: «Ну, Платон, приїдеш, повіш казання в костелі». Я у нього питав: «Слухай, вони витримають то?» Ну, спробую.
Ну, приїжджам, і коли я починав мовити казання, я, ну, нестети такі часи настали. Коли починав казання мовити, я питав: люди, о чим вам мовити? Бо я мог вам оповідати різні, від бздур різних до кавалів, там, всього, чого хочете, мог я оповідати. Чого ви хочете, щоб, вам, щоб я вам оповідав? Вам, ви потребуєте млеко чи моцного їдення? Вони мовлять, ну, очевидно, що моцного, ну, хто повіже млеко, ні? Моцного, ну, то тримайте, ні? Ну, і пізній такі сам видять ваші такі ж незадоволені, ну, повідав маш, ні? Я вім, що в Бєльську в костьолі, ну, а, припрашуємо, є ще кеди, я врацав юж по тому своєму казанню, а кеди я приготовував казання, там, ну, я, пані, ну, о чим там, ну, я людей не знам. Перший раз я йду до того костьолу, не вім в огулі, це, ну, і так щел, і зачел помолився, і зачел писати казання. Десь так, ну, 12-та, перша ночь вже була. Зачел писати, ну, і тот, що Бог мені дав, я написав, і коли я приїхав до того, писав о образах. Ну, мислю, ну, не вім, пуйде, не пуйде, ну, ніхто буде слухати. Ну, і так, що слухати. А образах зачав їм, і коли я приїхав до костьолу, вийшов за казарницю, візе, а у них всіський костьол в образах. При тим всіським, що то сам протестантський костьол зелено-святковий, слухайте, намалювано на стінах якісь ренці, якісь хмури, образи такі попросту, якісь джева там. Я виходжу мовити казання, слухайте, і я мам в противку того всіського написано. І я стаю таким, при таким фактом, мовити о тим всіським, чи може дати до тилу і трохи ще по годами на якісь там якісь. Я собі мислю, ні, ну, приготований є, і спитав у них, о чим вам мовити. І вони мені мовлять, мов нам моцне їдення. Ну, Томаш, я їм повідав, вони ще страшні там були, здинервовані тим швидким. Мовив, вежте валки і позамальовуйте то швидко. Ну, так не може бути, слухайте. Ми мовимо, що православне гжеша для того, що мають ікони. Ми от імі мовимо, а у нас у самих на стянах абицо тут. Слухайте, образ то не то, що ти там ікону маєш, а образ то, якого, пам'ятаєте, який десь мовив, не, же якого кольвік образу, не, щоб ми тримались як можна вінс подалі від того всього. Не можемо ми мовити, що то ікона то зле, а то сам образ якийсь там ренце то ще добре. То сам єдин пожом всього. І так, добре, давайте відвужимо Лукаш 11. Розділ 11. Лукаш 11. Біблії сом? Є. Добре, 11. Лукаш 11. 24. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, то ходить там, де нема води, і іще себе успокоєння, і не знаходить, і мові, вратцям додому своєго сконт вишат, і прийде, знаходить його виспшантаним, вичищеним, а нік не жиє. Теди іде і біже з собою приятелі, і приходять до того чоловіка, і бува, то останнє є ще найгорше від першого. Коли нечистий дух, я ще раз повторю, коли нечистий дух виходить з чоловіка, він спацирує. Пізній приходить, я не вім, і лілат він може там ходить, пізній приходить і починає бачить, що ще робить мій дом, з турого мій вижучили кедись. А вижучив то Дух Божий.
бо другої опції нема. Висуцення на демонів. Дух Божий, коли входить до чоловіка, він не може мешкати разом з демонами. Він сам вижуться. І той дух нечистий, коли пришет, візе, що Духа Божого нема. То такий сам повод, така, ну, для чого отче Дух Божий? Я пам'ятаю, я кедись мовив, я мам дві причини. То грех, і з них, ну, ти не шукаєш Христуса, не звратиш на Дух Божий, на Христуса уваги, попросту, чи обаєнтні, сом он там, чи нема, от ти свої справи ще робиш, і кеди так ще стає, Дух Божий відходжа. І кеди ми бачимо костіл порівняти, ну, я так чисто роблю, що костіл я порівняв з Ізраїлем, той Старий Тестамент. Ну, можна, правда? Ми люд панський, і то сам був люд панський, тільки вони були венкші, ну, венкші костіл, так повім, не там міліч, там мільйонів їх було. А ми такі міні-Ізраїль, міні-Ізраїль. І костіл сам такі міні-Ізраїль, зі своїми проблемами, зі своїми нажиканнями, як, пам'ятаєте, вони з Єгипту, коли вийшли, нажикали. Ну, і костіл можна підрівняти під такі речі. Тільки же мені. Ну, і як в кожному Ізраїлю сам є круль і крулєва, правда? І як це тим крулям і крулєвам, ну, як вони ще так вважають, повіщ сож. Круль і крулєва. І давайте відвужимо 1 Самуеля, 10 розділ. В чому ж бенду мовить о Духі Божим? 1 Майжешова. Перша Майжешова, да? Перша Майжешова, 16. Ой, припрашам, Самуеля, припрашам. Ну, я зобцяк окраю, зових тіті. Попросту, припрашам, бо у нас іде не перша Самуеля, а у нас іде перша королівств, друга королівств, третя королівств і чварта королівств. А у вас іде перша, друга Самуеля, а пізніше перша, друга королівств. Ну, і трохи я мій тут ще гублю. Ну, ви мені ж вибачте. І так, 1 Самуеля, 16. Припрашам, є ще трохи до тилу, з 10-го давайте, 10-й. Ну і вручим пущен до 16-го. 10-й. Дещо честь. Коли Ізраїль повідав, що хті ми Самуелю, пам'ятаючи, хті ми круля. Ну, і він пішов до Бога, і Бог мовив, ну добре, ну то знайдеш такого чоловіка, Шауль на ім'я ма, знайдеш го і намастиш го. Ну і добре. І Самуель знали з того чоловіка і бачиться, що він йому цього ж мові. Він вже з ним споткався і мові йому. 6-го, 10-6. І прийде на тебе Дух Божий, і ти будеш пророкувати разом з всіскими пророками, і учиниш з себе нового чоловіка. Я ще раз прочитаю. І прийде на тебе дух Пана. Бачите, що ще стало. Коли чоловік навруцає, горливе, починає шукати Христуса, починає шукати Бога, то Бог його намащає Духом Божим. І тут в тій ситуації ми бачимо, що Дух Божий, ну, то ще так і стало. Пізніше він пішов дорогою, як Самуель йому мовив, і Дух Божий ступив на нього, і він ще одебрав Духа Божого. Ну, так напрост повім. І бачите, що ще стало. І 16 давайте відлужимо. А от Шауля відступив дух Пана. І
пришед на него злый дух от пана, а от Сауля отступил дух пана. Смотрите, ну, бывают такие ситуации в нашем житии, что Дух Божий через грех отходит от человека. И в той ситуации, где ты будешь докладнее читать, я уж не буду, не мам часу на то, от Сауля так же стало, что он сгрешил, и Дух Божий отступил от него. И теперь бачите, человек может не ведать, что он уж не ма Духа Божьего. Так ще бива, нестети, так ще бива. Он може тьог, он круль, он ще застався крулем, но юж нема Духа Божего. І це стає з тим чоловіком, по, я хочу, щоб ви докладні, переважно інтернету, інтернаутам, хочу повість, щоб ви ведали, це ще стає, які учинки чинить чоловік, який нема Духа Божого. Я ось скінчам. Давайте відвужимо той самий 18 розділ. 1 Самуеля, 18. З 10-го читаємо. І було же в турем ж дню наш злой дух від Бога на Шауля, і он ще денервував в домі своєм. А Давид грал ренце своєму на струнах. На струнах. На харфі. Окей. На харфі. Для чого то ще робили? Дух Сауль завалав чоловіка духового, який ще грав. Дух Божий сходив на Давіді, на Давіда. І той дух нечистий відходив, і Саулю ще ставало лепій. Ну, і той круль Давид, ну, я ще не був тоді крулем, він ще грав, я ще раз повторю, святий чоловік, він грав на арфі, Дух Божий сходив, і той дух, злой дух відступав від того Шауля. І бачите, що ще стало там. Як, ну, як звикло, ні? І в ренце у Шауля було коп'є. Як то, жми коп'є? Я ще раз. Вучня. Добре, вучня була. І бачите, що він робить. І зжучив Шауль бучня, помислив, заб'ю Давіда до стіни, но Давід ухилив два рази від нього. Я ще раз бачите, що ще стало. Круль Шауль, юж нема Духа Божого, і жуца вучня, жучил, слухайте, жучил ту вучня, таке дивне ім'я. Слухайте, жучил ту вучня в Давіда, хотів його забити. Оце ходить. Коли Дух Божий відходить від чоловіка, він бачить, що чоловік Божий стоїть, а Бог нього, і он хоче забити, то такий круль, слухайте ту, коли ти бачиш, що круль, або обов'язковий служитель, старший, нема різниці, біже і забіє намащених людей, жуться в них піруни, жуться такі речі, які ще ну, не надає віжонцому чоловіку, то я чи повім, то ж так бзмі, же то сам Дух Божий отшед от того чоловіка. Ясно? Є ще повторити? Чи ясно? Є ще раз. Добре, є ще раз. Давайте я ще раз так подумаю. Юж, я скінчам. Є ще раз повторю. Коли круль жуца намащеного Божого чоловіка, якісь речі такі, ну, хоче забити його, ну, так, духове, ні? То юж там не жиє Дух Божий. То сам ясно. Так і сам об'явлення. Амен. Так просто і ясно. Давайте я ще помолюсь на конець. Пані, дорогі, я дякую за то слово, пані, так крутко, ясно, щоб було свідоме, коли не мешка Дух Божий в чоловіці, це ще стає з тим чоловіком, пані. І не дай Бог нам бути такими жуцателями пірунов різних. Я не пам'ятаю того слова, пані.
такі вучніх, смучніх. Пані, ну ти, пані, ти хронь нас від таких випадків, щоб ми, не дай Бог, забіяли один другого, пані, і щоб нас то не тішило, пані. І припомни нам Духом Божим, пані, що ти, направда, отче, і щоб ми пильнували того. І, пані, прошу так, щоб, ну, направда, щоб Дух Божий не відходив від якого-кольвік жінського чоловіка, нашого Боже. Амінь. Dziś przychodzę przed Twój tron, aby wyznać winę mą. O Panie, oczyść serce me. Dziś pod Twój przynoszę krzyż, ciężar co przygniata mnie. Sam go nieść. Daj czyste serce mi, oczyść usta me. Tchnij swego ducha, bym wielbił Cię. Daj czyste serce mi, oczyść usta me. Tchnij swego ducha, bym wielbił Cię. Czyste serce mi, oczyść usta me. Tchnij swego ducha, bym wielbił Cię.
czyść usta me. Tchnij swego